Завжди мріяла стати донором. Дніпрянка Євгенія Гулкіна каже, так допомагає іншим і слідкує за власним здоров'ям. Розповідає, востаннє здавала кров для поранених військових. Якийсь час я здавала плазму, але з початком повномасштабного вторгнення я дуже захотіла здати саме цільну кров, саме для військових. Процедура майже безболісна і навіть корисна для організму, а відчуття цієї допомоги військовому, воно безцінне. Потреба в донорах є завжди, констатують в обласній станції переливання крові, адже в медзакладах Дніпропетровщини перебувають не лише військові, а й цивільні, в тому числі постраждалі внаслідок аварій або вагітні жінки. На сьогоднішній день потреба в донорській крові та її компонентах існує щоденно, щохвилинно, щогодинно. Потреба є в усіх групах і в усіх резусах. Найбільша потреба у нас на сьогоднішній день – це перша негативна і четверта негативна. Лікарка-анестезіологиня Тетяна Канчура – волонтерка онлайн-платформи «Донор.UA». Розповідає, система, зокрема, дозволяє розуміти, коли є потреба в конкретній групі крові. Загалом у проєкті зареєстровано понад 150 тисяч активних донорів. Проте є проблема, наголошує Тетяна. Коли трапляється прильот, коли гинуть люди, в банку крові величезні черги, всі охоче не встигають здати кров. В інший час коридори банку крові пусті. Мета «Донор.UA», яку ми переслідуємо, що в банках крові були постійно донори, щоб запаси донорської крові поповнювалися постійно. На початку повномасштабного вторгнення донорів було більше, стверджують в обласній станції переливання крові. Та нині Дніпропетровщина також потребує поповнення запасів. Звертаємося до всіх небайдужих приходити і здавати кров. Звертатися можна до пунктів заготівлі крові, які знаходяться в різних містах нашої області. Людина, яка вирішила стати донором, має бути повнолітньою, важити більше ніж 50 кілограмів і не мати хронічних захворювань. За 3 доби не вживає ліків. В день перед донацією вона не їсть жирного, смаженого, молочного яєць. Інструкція по харчуванню є на сайті «Донор.UA». Вранок перед донацією легко сніде, бере з собою паспорт та ідентифікаційний код та йде в найближчий до неї центр крові. Якщо ви маєте можливість здати кров, звертайтеся за телефонами, які бачите на своїх екранах. Оксана Ващенко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».